прийнято головний фінансовий документ на 2020 рік. Чи можемо ми вирішити всі проблеми? Звісно, так, але ми забезпечимо функціонування обласних закладів, установ соціальної сфери, реалізацію обласних програм. Це перший рік нашої спільної роботи. Він, як ви всі зазначали, виявився різним. Хтось це сприймає як знайомство, хтось як довгий шлях перших рік роботи. Але я особисто його розглядаю як перспективу нашої каденції. Нічого так не зміцнює, як начебто перше непорозуміння в сесійній залі, але потім ми по закінченні каденції, фотографуючи тут всі разом спільно в залі засідання Полтавської обласної ради, згадуємо тільки найкраще. Тому я хочу вам всім, кожному бажати міцного здоров'я. Я хочу вам всім, шановні колеги, подякувати за єдність та спільне прийняття рішень. Я хочу подякувати Полтавській обласній державній адміністрації за комунікацію роботи, всім заступникам, всім керівникам департаментів і управлінь і, звісно, особисто Олегу Васильовичу Снігову. Цей рік нас зміцнив в наших партнерських відносинах із виконавчою гілкою влади. Тому, колеги, нехай вам в прийдешньому році все буде гаразд. Нехай найкращі сподівання завжди будуть реалізовані. Слава Україні!